що минула, українські воїни ліквідували майже 600 окупантів. Знищили 7 танків, 13 броньованих машин, 15 артилерійських систем та приземлили 19 безпілотних літальних апаратів ворога. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 28 березня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили 171 730 окупантів. Ворог втратив 3602 танки та 6966 бойових броньованих машин. Артилерійських систем стало менше на 2653 одиниці. На 525 одиниць поменшало у загарбника реактивних систем залпового вогню. Засобів протиповітряної оборони – на 277. Українські воїни приземлили 305 літаків та 291 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн у росіян поменшало на 5502 одиниці. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів. 2235 безпілотників приземлили наші захисники та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупанта знищено у кількості 287 одиниць. Дані уточнюються.